Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 23 жовтня – Всесвітній день рекламіста. Де у Дніпрі навчають цій професії, як вона розвивається в Україні? Сьогодні будемо говорити з доценткою кафедри реклами та зв'язків з громадськістю ДНУ Анжелою Лященко, студенткою кафедри реклами та зв'язків з громадськістю ДНУ Наталією Безпалою та студенткою кафедри реклами та зв'язків з громадськістю, переможницею фестивалю реклами Дарією Загребельною. Я вас вітаю. Доброго дня. Анжела Вадимівна, перше питання до вас. Розкажіть, от все ж таки, де навчають ці професії, як вони розвиваються в Україні? Доброго дня, шановні телеглядачі. Я дякую за запрошення канал і саме пані Анну. І я хочу сказати, що сьогодні ми з вами існуємо в світі реклами, незалежно від того, є для нас це бажання або немає. Ми маємо з вами можливість передивитись певний відеоматеріал, прочитати певну літературу, але кожна така можливість, вона надається нам виключно завдяки рекламним комунікаціям, які є оболонкою для цих медіа, для всієї медіаіндустрії. Тому саме в сьогоденні ми з вами потребуємо як фахівців з рекламних комунікацій, так і розуміння і медіакритичного ставлення до реклами. В нашому регіоні ще в 1997 році була розпочата підготовка фахівців з реклами саме на факультеті систем і засобів масової комунікації, де вже готувались до того часу журналісти. Була створена кафедра деканом факультету Демченко Володимиром Дмитровичем, була започаткована така підготовка, але акцент в той час був саме на менеджмент в рекламі, в медіа-рекламі і зв'язках з громадськістю. Протягом певного часу ми мали досвід, який нам допоміг виокремити саме такий напрям, як реклама у підготовці фахівців. Ми на сьогодні з вами розуміємо, що реклама – це не тільки інструмент промоушену в чистому вигляді, це інструмент, який формує наші ціннісні орієнтації. Саме тому ми маємо можливість дотримуватись певних пріоритетів у власному споживанні. Якщо ми з вами згадаємо, як ми спочатку ставились до реклами, ви пам'ятаєте, я думаю, шановні телеглядачі, що саме реклама сформувала ваше ставлення до певних продуктів або послуг. На етапі розвитку саме ринкових відносин в нашій країні, але в сьогоденні ви вже маєте можливість більш критично ставитись до обрання продуктів та послуг, чим саме маєте не тільки таку можливість, але і власні свідомості. І я думаю, що реклама сьогодні потребує не тільки управлінських рішень, а й певних знань з точки зору культури, літератури, економіки також, безумовно. Нам необхідно знати з вами і філологічне підґрунтя, філософське підґрунтя. І саме тому сьогодні фахівці з реклами готуються в університеті з точки зору вже такої соціокультурної значущості. Тому ми саме університет, започаткувавши цю спеціальність, на сьогодні має досвід більш 20-річний. І наші випускники, якщо ми сьогодні з вами подивимось, то немає каналу, медіаканалу і взагалі агенції, навіть діджитал-агенції, яка створює рекламні комунікації. В кожному з цих місць завжди будуть наші випускники. Я хочу зазначити, що
ми за цей досить, з точки зору існування реклами, короткий час, але і з точки зору існування нашої регіональної програми, ми маємо можливість вже не тільки працювати з викладачами, які були на початку створення цієї освітньої програми, але і з нашими випускниками, які вже сьогодні стали молодими викладачами кафедри, які формують світогляд нових студентів, але вже набули певного досвіду, як практичного, і мають ґрунтовну теоретичну підготовку. Тому в Національному університеті освітня програма реклама, хоча й існує в рамках спеціальності журналістика, але це свідомий вибір напряму, який на сьогодні є на часі. Саме наші можливості певних стосунків з міжнародними програмами, які впливають на формування новітніх курсів з напряму реклама, можливості роботи з нашими стейкхолдерами дають нам надію, що студенти, які навчаються в нашому університеті, саме на рекламі, вони мають майбутнє, перспективне майбутнє, і про що свідчить час, який може продемонструвати можливості наших студентів. На сьогодні я хочу ще зазначити, всі наші випускники, всі дипломні роботи навіть наших випускників мають практичне значення. Вони всі є інформаційним рекламним продуктом. Тому, якщо ми подивимось на портфоліо наших випускників, ви можете побачити, що це вже готовий рекламний продукт, який вони створювали протягом свого навчання. Кількість навантаження з точки зору практичної підготовки, навіть в сьогоденні дистанційної освіти, має можливість створювати власний рекламний продукт. Ми хочемо наголосити на тому, що саме кафедра реклами зв'язків з громадськістю, маючи певний досвід, може гарантувати підготовку фахівців як регіонального рівня, і так і фахівців для міжнародних компаній. Наші випускники, я також зазначу, працюють і на ринку діджитал-реклами, яка сьогодні взагалі не має меж, не має тих певних границь, якщо ми можемо про це казати. І сьогодні ми потребуємо і вашого розуміння наших створеної реклами нашими випускниками. Ми хочемо бачити той фідбек, який дають ті продукти, які створюють наші студенти. І якщо ви маєте можливість, ми раді запросити вас і до себе на кафедру для більш детального спілкування. Всіх бажаючих абітурієнтів ми раді бачити на кафедрі. Ми маємо можливість долучити вас до проведення лекційних занять для ознайомлення. Маючи нагоду, я хочу запросити всіх 23 жовтня, в п'ятницю, ми будемо проводити відкритий лекційний семінар кафедра. Посилання далі на сайті ви можете побачити, де будуть приймати участь всі викладачі кафедри, з якими ви зможете познайомитись, і студенти, і ви можете бути долучені до цієї лекції семінару.
Що стосується наших можливостей і студентів, я думаю, більш детально вам розповість і наша студентка Наталія Беспала, і наша випускниця Дар'я Загребельна. Але я думаю, що реклама в сьогоденні досить цікавий комунікаційний інструмент, який надає можливість нам з вами приймати певні рішення стосовно нашого споживання, приймати свідомі рішення, незважаючи на це, на те, що ми з вами дуже багато говоримо про маніпуляційну складову реклами. Але ж якщо при досвіді критичного медійного мислення, ми можемо робити правильний вибір. І взагалі на сьогодні мова йде вже не тільки, якщо ви пам'ятаєте, на певному етапі розвитку людство казало про Homo sapiens, да? Потім ми з вами вже вели розмову про Homo economicus. Сьогодні ми з вами вже можемо вести розмову виключно про Homo mediums, тому що середовище, в якому ми з вами існуємо, воно повністю медійне, і саме реклама створила цю медійність середовища. Тому я хочу всіх запросити на кафедру і абітурієнтів, і батьків, і передати слово нашій студентці, яка може більш детально розповісти і про перспективи. І якщо виникають питання у вас, пані Анна, я з радістю відповім на ваші питання і навіть питання телеглядачів. Що ж, я думаю, якщо питання у нас ще залишиться час, хочемо вислухати дівчат. Якщо залишиться час, ми обов'язково ще піднімемо декілька питань. Наталю, дійсно хочеться спитати, от вступаючи на факультет, безпосередньо на спеціальність рекламіста, на які перспективи ви розраховували і сьогодні вже, будучи на випускному курсі, які перспективи ви перед собою чітко бачите? Спасибо, всем здравствуйте. Хотелось бы, наверное, начать вообще с того, почему именно я выбрала эту специальность, чем же она интересна и почему стоит идти в эту сферу деятельности и связывать с этим свою жизнь. Как говорила уже Анжела Вадимовна, то реклама нас преследует везде и всюду. Утром мы просыпаемся, берем наш телефон, и начиная от социальных сетей, заканчивая почтой, мы пересекаемся с рекламой. Мы включаем телевизор, садимся в машину, включаем радио, то же самое. Мы едем на работу, на учебу, на встречу с друзьями, везде баннеры, афиши, лозунги, слоганы, бренды, призывы к действию, то есть это везде. Я бы даже, наверное, сказала, что сфера рекламы, ее можно поставить наравне с IT-сферой, которую сейчас очень часто выбирает молодежь как направление, как деятельность профессиональная. Почему? Потому что, скорее всего, эти два направления являются долговечными и будут актуальными еще очень-очень-очень много времени. На примере тех же больших иностранных компаний реклама и пиар идет наравне с общей стратегией бизнеса, и люди, которые занимаются в этой деятельности, очень часто занимают руководящие должности и решают очень важные вопросы по поводу дальнейшей судьбы компании, по поводу ее развития, либо по поводу ее спасения, если были какие-то неудачные ситуации. Также стоит отметить тот факт, что реклама является очень гибкой. Тоже, как сказала Анжела Вадимовна, мы можем встретить и аудиоформат, и видеоформат, мы встречаем печатную рекламу. И диджитализация, пожалуйста, реклама прекрасно ее проходит и прошла. Мы это сейчас все наблюдаем, и как минимум, да, вот мы даже на парах разбирали момент надзорного капитализма. У меня лежит телефон на столе, я его не использую, но я там маме сказала, что мне порвался носок, грубо говоря, и у меня целый день будет реклама носков новых. То есть реклама – это то, на чем держится бизнес, одно из очень важных вот таких вот шестеренок. Хотелось бы сказать по поводу нашей страны и рекламы в нашей стране. Скорее всего, современный рекламный рынок является очень молодым, и как минимум про это может сказать момент моего поступления в 2017 году. Я точно знала, на какую специальность я хочу поступать, я знала, что я буду подавать документы именно в ДНУ, но у меня не было альтернатив в городе, да, то есть на весь наш город был всего лишь один вариант, то есть это тоже о многом говорит. Но при этом у нас реклама сейчас очень стремительно развивается, пусть даже не так быстро, как в других странах, да, то есть то, что уже есть в других странах долгое время, у нас только начинает вживаться, но при этом почему
реклама – это очень классное решение, да, потому что, грубо говоря, каждый день у тебя нету работы однотонной и монотонной. Ты не приходишь и не работаешь по пункту 1, 2, 3. Реклама связана и ассоциируется в первую очередь с креативом. Реклама совмещает в себе разные спектры. Это и психология. Ты должен знать, как влиять на эмоции людей. Ты должен знать, как сподвигнуть людей на определенные поступки, да, которые тебе нужны. Ты должен спрогнозировать и смоделировать, как тот скульптор, вылепить модель дальнейшую пользователя, потребителя. Ты должен все это просчитывать. Ты должен уметь пользоваться новыми технологиями. И это не только на уровне знания соцсетей, как поверхностный пользователь. Ты должен не просто знать, что такое таргетинг и где там эта кнопочка для настройки рекламы. Ты должен знать все нюансы глубинные, когда настраивать, на какую лучшую аудиторию, как это лучше сделать и много других нюансов. Ты должен уметь владеть знаниями таких программ, как Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, и плюс к дополнению еще лучше, чтобы это были и другие программы, и другие инструменты. И это должно быть не на уровне базовых знаний, это должно быть на уровне того, что ты там что-то создаешь. И вот реклама – это сфера, скорее всего, я могу сказать, в некоторых аспектах тебя не ограничивает. Ты можешь создавать идеи, ты можешь их реализовать, и этими идеями ты можешь менять мир, грубо говоря, да. То есть даже возьмем ту же самую социальную рекламу, насколько она может вызывать сильные эмоции, как минимум не берем даже ролики, да, социальных реклам, а берем обычный баннер, это картинка. И есть очень сильные социальные рекламы, которые заставляют людей задумываться на протяжении месяцев на определенные темы. То есть это очень серьезная и очень сильная сфера. И также в чем плюс, так это в том, что никто не говорит, что ты отучился на рекламиста, у тебя есть один коридор, по которому ты можешь пойти, и это у тебя там только рекламное агентство. Нет, ты не ограничиваешься, ты можешь работать в любой компании, потому что в любой компании нужны специалисты этого дела. Мы не можем сейчас представить какой-то бизнес, какую-то компанию, какой-то продукт, который будет держаться в топе без специалистов в рекламе и пиар. То есть это нужно везде, это востребовано везде, и неважно, где ты будешь работать, это Днепр или другой город, это Украина или другая страна, везде найдется работа, потому что любая компания требует, чтобы эти специалисты были. По поводу вакансий. В Днепре, я же говорю, у нас тоже очень много вакансий, очень много работы. Как минимум, ты можешь самостоятельно работать сам на себя, быть фрилансером, пожалуйста, ты открываешь Инстаграм, ты ищешь какие-то магазины, сам подбираешь, пишешь и узнаешь, нужны ли им специалисты по продвижению их страницы, по продвижению их товара. Сейчас так очень много ребят работают, работают даже ребята без образования, но тут есть определенные вопросы, да, то есть ты можешь брать разово работу по созданию афиш, да, ты можешь идти в какую-то компанию, работать бренд-менеджером, но почему, скорее всего, я хотела бы именно сделать акцент на обучение в университете, да, то есть сейчас можно очень много встретить специалистов, особенно возьмем, к примеру, да, SMM-специалистов, которые, ребята, они учатся либо сами по каким-то видеоурокам в YouTube, либо это ребята, которые заканчивают экспресс-курсы, которые длятся там 3 месяца, полгода, ну, то есть определенное количество времени, но не 4 года, как учимся в университете мы. Это, конечно, все классно, но есть нюанс. Я считаю, что при устройстве на работу, особенно если это какие-то большие серьезные компании, то работодатель будет обращать внимание на твое образование, потому что за 4 года тебе дадут материал более глубинный, который для экспресс-курсов будет считаться водой. К примеру, та же самая история рекламы. Вроде бы казалось, да, ну, история рекламы, но на самом деле вся схема, как это все начиналось, как это все работало, да, как говорится, не нужно изобретать заново велосипед. Никто не говорит, что ты можешь взять опыт прошлого, положить его вот на стол сейчас и сказать, что пользователи, потребители будут это покупать, нет. Но какие-то элементы ты собираешь там, и потом это трансформируешь под тенденции современного мира, то есть этим тоже можно воспользоваться, это как один из примеров. А потом по поводу пользы, да, там, университета, возьму на примере себя, я иду на собеседование в риэлторскую компанию на должность организатора и риэлторской школы, и накануне
я уже дописала свою курсовую, я готовлюсь на защиту, там все там выучиваю, там повторяю какие-то моменты, периодически злюсь, что вот зачем я столько много времени трачу на эту курсовую, у меня уже болят глаза из-за сидения перед компьютером. Но на собеседовании меня спрашивают определенные вопросы, и я вспоминаю тот материал, который я готовила, который я изучила для защиты своей курсовой. То есть да, может, пусть я получила определенные знания не от преподавателей в университете, но я делала этот материал для того, чтобы сдать его в университете, и серьезно, мне это очень сильно помогло, у меня прям вот так вот щелкнуло это в голове, что вау, какая я молодец, что я все-таки писала сама курсовую, что я выучила определенные элементы, и что сейчас мне это понадобилось, чтобы показать свое качество как профессионала в этой сфере. Наталія, прошу вибачення, да, що вас перебуваю. Дуже цікава така обширна відповідь. Дуже у нас просто, на жаль, залишається дуже мало часу, тому я хочу звернутися ще до Дар'ї. Да, я знаю, що ви неодноразово брали участь у олімпіадах з реклами, ставали переможницями фестивалів з реклами. Розкажіть зараз ці знання, які ви отримали на фестивалях, на олімпіадах, в університеті, як вони допомогли у майбутньому, вже будучи випускницею кафедри реклами. У нас дуже мало часу, але якщо можна, отак от. Доброго дня. Я хочу розповісти, як академічний, так би мовити, бекграунд допоміг у майбутньому мені. Будучи вже випускницею Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара спеціальності реклама та зв'язки з громадськістю, я можу сказати, що основні початки розуміння взагалі, що таке реклама, були покладені саме в університеті. Викладачі розповідали все, що вони знали, все, що вони могли знайти у вільному доступі, що готували, що було сказано в підручниках. І це дало величезний такий поштовх для того, щоб розвиватися далі. Далі ми з командою знімали багато роликів для показу на міжнародних та всеукраїнських кінофестивалях та рекламних фестивалях. І вже на цих фестивалях ми здобували досвід в рамках тих знань, які дають вже фахівці певних галузей. Але я розумію, що без академічного бекграунду цього б не було, тому що взагалі дізнатися про рекламні фестивалі та кінофестивалі людина, яка не вчилася в університеті на спеціальності реклама, вона може почути лише в медіа, наприклад, про Каннський фестиваль і все. Тому що це один з головних кінофестивалів та фестивалів реклами, який є в світі. А про більш-менші фестивалі, такі як фестиваль «Молодія», «Молодість», «Корона Карпат», а також «Інший погляд» та інші фестивалі, які є в Україні, зазвичай доволі мало кажуть. І завдяки тому, що ці знання мені згодились, я вже можу розповідати багато чого, як переможниця фестивалів та кінофестивалів відносно і реклами, і кінопродукції, тому що в університеті ми здобуваємо знання не тільки як просто звичайні рекламісти, а так, як було сказано на початку, що взагалі спеціальність називалась рекламний менеджмент. Тобто ми отримали основи і економіки, і правознавства, і інших спеціальностей, які суміжні з рекламою. Адже ми не можемо знімати просто рекламу, не знаючи основ економіки, скільки нам потрібно скласти кошторис цієї продукції, чи не знаючи певних юридичних норм, без яких реклама буде трактуватися невірно або матиме інший сенс, і продукція або послуги, які ми будемо рекламувати, вони будуть зазнавати лише убитки, а не прибуток, який міг би отримати та чи інша компанія. Що ж, я вдячна за відповіді. Дійсно, можна слухати дуже довго, тому що інформація досить цікава. Сьогодні говорили про де, чому, як навчають майбутніх фахівців реклами у нас у Дніпрі. Дуже вдячні за те, що ви завітали до нас на прес-конференцію. З вами у студії була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей. Не перемикайте.